Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про результати обстеження дна Каховського водосховища та погляд на повітря України з космосу. В гостях нашої студії – координаторка проєкту «Чисте повітря для України» громадської організації «Арніка» Чеська Республіка Марцела Чернохова. Експерт з екології та сталого розвитку програми «Чисте повітря для України» Олексій Ангурець та перекладачка Юлія Больбіт. Дякую, вітаю вас. 14 липня, Марцело, ви були у Запоріжжі, де брали проби ґрунтів у вирвах після С-300 та зразки осаду на Каховської дамби. Нагадайте, де відбувались дослідження даних зразків та які результати отримали, чи є якісь шкідники? On the 14th of July, you were in Zaporizhia, where you took soil samples in the craters after the S-300 and sediment samples from the bottom of Kakhovka Dam. Could you remind us, please, where these samples were analyzed and what results you got? And did you find any harmful substances? Do these substances exceed the permissible limits? Yes. As you said, we collected samples from the bottom of the Dnipro River and from the mouth of Kakhovka Reservoir. The samples were analyzed in the Czech Republic and in the Netherlands in certified standard laboratories. The results are warning because they clearly indicate quite high pollution caused by industry. And the most worrying thing that some of the samples are from the public areas. Як було вже зазначено, ці всі проби були взяти на дні Каховського водосховища в гирлі ріки, а також з річки Дніпро, і також вони були проаналізовані в Чеській Республіці та в Нідерландах, і результати вражаючі, вони такі, на які потрібно звернути нашу увагу. Що особливо там небезпечного було знайдено, які показники речовини перевищують допустимі норми? What exactly was found there and which limits were exceeded? The worst results were found on the public beach in Zaporizhia, and the pollution was mainly by petroleum substances and heavy metals and DDT. Найбільш шкідливі речовини були знайдені на публічному пляжі, і саме цими речовинами є нафтові речовини та важкі метали. And the limits were several times higher than limits or standards for health concern, for human health, or for some needs for decontamination or remediation. І ці показники були перевищені в декілька разів, якщо їх порівняти з тими, які мають бути згідно з потребами для нашого здоров'я. Яка особлива, які наслідки цих знайдених речовин, чи наскільки це небезпечно для людини, для тварин, які проживають тут, перебувають? What are the consequences and how dangerous is that for human beings and for animals which are living here? Some of the substances which we found can be carcinogenic, and we need to find out what's the exact level, because the samples which we took were really indicative, and that's the reason why we came back, because we want to make more comprehensive studies to confirm, like, if there is one source of such pollution or if there is some more risky areas. Деякі речовини, які ми знайшли, вони канцерогенні, і саме тому ми маємо зробити подальші дослідження, щоб дослідити, що можна з цього отримати. One more comment. Especially with DDT and these petroleum substances, it's not dangerous to walk on the area. But for example, if you would be using the sediment from the Kakhovka for your garden, or if you would be using the bottom of Kakhovka for planting some vegetable, that can be risky. And we want to disprove it or confirm it. Щодо знайдених речовин при дослідженнях, а саме нафтові речовини та ДДТ, це не є небезпечним ходити по ним, але це небезпечно використовувати їх в садівництві для вирощування різноманітних рослин, тому що вони можуть потрапити в їжу. Дякую. Олексій, до вас запитання. Осад Дніпра небезпечний? Наскільки він небезпечний? Чим небезпечні ці речовини? Які чинники впливають на здоров'я саме людей?
Так, варто зазначити, що перш за все особливостями відбору саме цих проб були доволі специфічні речовини, які зазвичай не тестуються, не досліджуються в Україні. Саме тому ми це робили, для того, щоб відповідні міжнародні лабораторії зробили ці специфічні аналізи. Це результати охоплюють доволі багато речовин. Я зараз зроблю такий загальний просто такий огляд, скажімо так, бо детальну інформацію ми будемо готувати окремо публікувати дослідження. Перш за все, ДДТ, тобто дихлордифеніл, трихлорметілметан, така складна назва, яку ми знаємо як ДДТ, це та речовина, яка використовувалася у 20-му сторіччі як інсектицид, перш за все. І було виявлено її негативний вплив на здоров'я людей і на екосистему. Наприклад, з біологічної точки зору дуже багато постраждало птахів через стончення яєць. Тобто це такий наслідок, і навіть популяції вимирали. І після цього зрозуміння було заборонено. Заборонено як в Україні, так і в більшості країн світу. Але воно є дуже стійким з'єднанням. Саме тому навіть ми ось знайшли його в відкладеннях річки Дніпро. Через там десятиліття після заборони наступним завданням це спробувати визначити джерело цього забруднення і його локалізувати. Тому що якщо прямої загрози для здоров'я, ну, від того, що воно там зараз є, немає, але через харчові ланцюжки, через рибу, наприклад, рибу з Дніпра, яка може бути забруднена, не варто споживати. Тому що це якраз можливий вплив і навіть канцерогенна дія, дія для психічні захворювання можуть провокуватися, тобто низка дій, пов'язаних з ДДТ. Іншим таким важливим блоком забруднювачем це є сполуки нафти. Які також це є складна органіка, яка є доволі небезпечною, перш за все, для біоцинозу Дніпра, тому що починаючи від фізичного негативного впливу, коли нафтопродукти фізично можуть як плівкою огортати організми і приводити до їх загибелі, до включення також в харчові ланцюжки і до загибелі практично всієї екосистеми. Головне тут, повторюся, як вже казала Марцела, це перші дослідження, перші дані. Вони є доволі небезпечними, доволі наштовхують нас на позицію, так би мовити, необхідності подальшого вивчення. І подальше вже відбори проб, які ми плануємо зробити і цього разу, мають підтвердити або спростувати, або, скажімо так, визначити цілком район забруднення і подальші дії щодо можливої деконтамінації очищення цих територій. Дослідження ще триватимуть і аналізи так продовжуватимуть. Ми якраз плануємо в рамках цього візиту наших колег продовжити і спільно з колегами із Запоріжжя, із екологічною інспекцією, із департаментом екології повторити і в цих локаціях, і, можливо, визначити додаткові локації, які потребують дослідження. Щодо Каховського водосховища, там територія залишається без води і вже формується, можна сказати, нова екосистема, дерева, трава заростає, це все. Чи можна сказати, що небезпечні речовини в пробах ґрунту, які ви взяли і проаналізували, мають все ж локальний характер, тобто чим ближче до промислового міста, тим більша ймовірність в результаті проб отримати небезпечний осад? Чи є інші забруднені території? По-перше, варто відмітити, що найгірші, найбільш такі небезпечні результати ми знайшли саме у відкладеннях річки Дніпро в межах міста Запоріжжя. Відкладення на Каховському водосховищі, вони також є певні забруднення, але не такі високі, не такі критичні. Тобто це потребує подальшого дослідження, і це також вже зараз може, як певна гіпотеза, певна версія, що якраз
антропогенне промислове забруднення могло стати причиною саме цього. Дія підприємств міста Запоріжжя і, ну, і інтенсивний антропогенний вплив саме тут є, спровокував ці результати. Дякую. Марцело, до вас запитання. Минулого разу, коли ми бачились з вами влітку в цій студії, ви розповідали, що на Дніпропетровщині плануєте запустити пілотний проєкт. В чому він полягатиме і коли чекати на самий старт цього проєкту? In the summer, during our previous interview, you told us that after receiving the results, you plan to launch a pilot project in the Dnieper region. What will it consist of and when should we expect the pilot project to start? Since summer, we actually decided that we will have two projects. One project will be in the field, which we mentioned last time. It means mapping of contaminated site in the Dnipropetrovska region. And the other one is focusing now on the recovery, post-war recovery, which should be also including some green principles or the principles of sustainability. Після нашого візиту влітку ми вирішили запустити два проекти. Перший проект, про який ми вже говорили, тобто це картографування ділянок Дніпропетровського регіону, а також ми б хотіли запустити другий проект, а саме відновлення, ековідновлення України після воєнний період, який базуватиметься на принципах збереження природи, тобто на зелених принципах. Уточніть, будь ласка, ековідновлення України, з чого починатиметься саме? Перші акценти, на що буде розставлено? What exactly is the main accents, main focus of eco-renewal stage of Ukraine in after-war period? We would like to cooperate with Hromadas and provide them assistance on the planning of the recovery, on the development plans and exchange the experience and know-how from the Czech Republic, from the similar situations to Ukraine, including some small pilot projects like biocompost, green energy, water management, waste management. Ми б хотіли співпрацювати більше з громадами і також поділитися нашим досвідом, тобто досвідом Чеської Республіки, і сконцентруватись на менших проєктах, а саме таких проєктах, як компостування, менеджмент води, тобто пов'язані з водою. Дякую. Команда «Чистого повітря» адаптувала українською звіт «Погляд з космосу» на забруднення повітря України, наслідки війни. Яким чином та в який період відбувався моніторинг повітря з космосу над територією України? Як до Марцела запитання, так і до Олексія, будь ласка. The Clean Air Team has adapted the report «Air pollution in Ukraine as seen from space, the effects of the war» into Ukrainian. How and during what period was the air over the territory of Ukraine monitored from the space? The study is based on data obtained from satellites, concretely satellite data analysis, which are using the nitrogen dioxide, and it's actually covering the whole Ukraine. Актуальні дані вони базуються на знімках з супутника, і для цього використовується діоксид нітрогену. І ці супутники, ці знімки, вони покривають всю територію України. And we were comparing what we call pre-war period, which is from the like it's year 2018, 2019 and 2021. Ми б хотіли покрити, проаналізувати час до війни, тобто з 2018 до 2021. We didn't include year 2020 because the COVID situation. Але ми не включаємо сюди рік 2020 через пандемію COVID. And we compare it with what we call war period, which is from the 24th February 2022 till 30th of November 2022. І ми порівнюємо це з результатами вже воєнного періоду, тобто з 24 лютого 2022 року до 30 листопада 2022 року.
Цікаво, тільки вже висновків дійшли, що знайшли, і яким є вплив бойових дій на забруднення повітря в Україні. Олексій, можливо, ви почнете, Марцело тоді розкаже. Це доволі цікава інформація, і вона цікава з практичної точки зору, тому що ми розуміємо, що зараз, на жаль, більша частина системи моніторингу атмосферного повітря в Україні не працює. Саме тому дані і ті дані, які були отримані завдяки цьому дослідженню, завдяки супутниковим даним, вони дають розуміння загальної картини. І доволі цікавим є інформація, пов'язана з із зміною картою також бойових дій та переміщення людей, переміщення громадян, коли вони внутрішньо переміщених осіб, тобто коли велика кількість людей переміщалася в Україні, і зв'язок між активністю, в тому числі промисловою, ми розуміємо, що коли інтенсивні бойові дії продовжилися, скажімо так, більш інтенсивно на сході, на півдні, на Київщині. Це мало своє відзеркалення на стані атмосферного повітря. В цій частині спостерігалося зменшення концентрації діоксиду азоту NO2. І є навіть певна кореляція між переміщенням, скажімо так, осіб, а це означає наслідки війни. Тобто, умовно кажучи, під час початком інтенсивних бойових дій територія, де зупинилася промисловість, вона стала менше викидати діоксиду азоту, але ті території, куди люди переїхали, де, скажімо так, концентрація транспорту, концентрація людей і навіть переміщення певних бізнесів, воно показало продовження, ну, принаймні той же самий рівень. І це доволі цікаво якраз порівняти. Ми мали можливість ще трохи мати фактичні дані станції моніторингу по Дніпру перші місяці після вторгнення, які також показали аналогічну ситуацію. Тобто березень-квітень 22-го року ми бачили доволі значне зниження по тому ж діоксиду азоту NO2. І саме це підтвердили також дані космічних досліджень. Тобто це дає можливість аналізувати як загально, і не тільки для України, а і для інших країн розуміння, ще раз підтвердження високого рівня забруднення атмосфери з промисловою діяльністю, з діяльності людей і підприємств. Зрозуміло, це не означає, що, скажімо так, можна сказати, що після початку вторгнення повітря стало краще. Це скоріше ситуація зміни. Тобто локально, там, де йдуть бойові дії, там, де локальне забруднення або знищення певних критичної інфраструктури, ми маємо концентроване погіршення стану повітря. Але загально територіально, з точки зору там області, якщо казати Дніпропетровська область або Донецька область, загалом за цей період, і що підтверджує дослідження, ми мали зниження концентрації певних забруднюючих речовин, таких як НО2, перш за все. Зрозуміло, дякую. На жаль, майже вийшов ефірний час. Дякую вам за те, що прийшли, дякую, що поділились такими дослідженнями. Ми раді вас вітати тут ще не раз. Будемо перекладіть, будь ласка. Thank you very much for coming, for sharing with us all the results of your investigations and researches, and we are waiting for you coming back here. Дякую. Дякую вам. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про результати обстеження дна Каховського водосховища та погляд на повітря України з космосу. В гостях нашої студії були координаторка проєкту «Чисте повітря» для України громадська організація «Арніка Чеська Республіка» Марцела Чернохова, експерт з екології та сталого розвитку програми «Чисте повітря для України» Олексій Ангурець та перекладачка нам допомагала Юлія Больбіт. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на онлайн-сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 124 854. До зустрічі в ефірі.